У Вінницьких висотках акустичні вимикачі досить активно почали встановлювати минулого року. Вони реагують на рухи і звуки в приміщенні, відповідно умикаючи чи навпаки вимикаючи світло. Когда человек заходит в подъезд, стоят датчики на движении, и у нас загорается лампочка. Человек, уже не спотыкаясь, заходит постоянно. Второй, проходя на площадку, свою лестничную площадку, так же само там уже стоят акустические датчики. При малейшем звуке они включаются. За наявності акустичного датчика світло в під'їзді горить не більше 40 секунд, якщо рух не поновлюється. Останнім часом їх модернізували. Вмонтоване фотореле блокує подачу електрики в денний час, що дозволяє мешканцям заощадити додатково. Срок служби самої лампочки у нас увеличився, тому що там стоїть діод, який дає плавний запуск цієї лампи. І так же само вона плавно затухає. Для встановлення економних світильників в під'їздах мешканцям висоток допомагають ЖЕКи. Вартість одного разом з монтованим вимикачем становить 150 гривень. Для відчутного заощадження світильники вішають на кожному поверсі. На одному за добу економлять до 60% електроенергії. Тому вартість пристрою повертається швидко. Марина Микитенко, Олег Літвінцев, новини телеканал «Віта».